Хворі на сибірську виразку в Одеській області одужують. Усі п'ятеро жителів села Міняйлівка зараз перебувають в інфекційному відділенні Саратської районної лікарні. Вони отримують необхідне лікування у вигляді курсу антибіотиків. Вжити ліки доведеться і тим, хто контактував із хворими. Тим часом на околицях Міняйлівки тривають профілактичні та карантинні заходи. Діє заборона на продаж будь-якого м'яса, молока і інших продуктів тваринництва з цього села. Заборонений випас худоби. Спалах сибірської виразки у Міняйлівці був зареєстрований наприкінці вересня. Заразилися п'ятеро місцевих жителів, що обробляли тушу корови, яка швидше за все була інфікована.